Вітаю вас! Ми знову на політичній кухні ATV, партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат», партнер показу торгова марка «Горобина». І сьогодні на нашій кухні особливий гість – це заступник сумського міського голови Віра Мотричко. Мотричко Віра Володимирівна – заступник сумського міського голови. Народилася 17 серпня 1971 року у місті Суми. Закінчила Сумський державний педагогічний інститут імені Макаренка, Харківський національний університет внутрішніх справ, Харківський регіональний інститут Національної академії державного управління при президентові України. Там же нині є аспірантом. Трудову кар'єру почала тренером у ДЮСШ товариства «Динамо», де згодом пропрацювала 10 років на керівних посадах. Понад 10 наступних років очолювала відділ у справах молоді і спорту Сумської міськради. З 2017-го заступник Сумського міського голови. Обиралася депутатом міської ради від ВО «Батьківщина». Нині депутат обласної ради від цієї ж політичної сили. Майстер спорту з дзюдо. Заміжня. Має доньку. Здравствуйте, рада вас видеть. Спортсменка, комсомолка. Що ми будемо... просто красавиця. І просто красавиця. Що ми будемо готувати? Так, ну у нас є маленька така традиція в родині. Муж народився влітку, і ми завжди, він просто, щоб ми виїхали, запросили гостей на природу. І от так, щоб уважити, як кажуть, чоловіка та гостей, ми готуємо уху з красної риби. Клас. І зробимо ще паралельно таку невеличку закуску теж для гостей, бо ну уха-уха, а хочеться все ж таки такого поки щось... готується, щось поки готується, щось поїсти. Да. А саме головне, я от спитала у Сан Санича, він казав, ще в нього дуже важливий спонсор є, бо нам треба буде такий інгредієнт потім, коли буде завершено готування. Торгова марочка «Горобина» стоїть. Є, дуже добре. Слово чекає. Так, ми, щоб завершити таке приготування, потім добавимо, чисто символічно, 50 грамів туди, щоб було до смаку. Чистимо картоплю, чистимо, готуємо сразу так, морковку і що ми чистимо? Так, цибуля нам потрібна зараз? Цибульку, все ми теж потрошку чистимо і потрошку робимо, як кажуть. Потрошку робимо, да. Це мені подобається, що потрошку. Так. Сам. Водички. Так. А часто взагалі буваєте на природі, так, щоб всією родиною поїхати? Ви знаєте, поїхати? Зараз зовсім не часто, бо робота забирає практично весь час. І ми з чоловіком десь іноді думаємо, що життя проходить, не бачимо не природи, хоча живемо прямо практично в лісі, бо ми живемо на Барановці. Чому я от захищаю той ліс? Бо перш за все треба щось залишити і своїм і дітям, і онукам. А ви його захищаєте від короїда чи від... Ви знаєте... Когось іншого. Як мені розповіли науковці, що... Короїда о двох ногах. Да, що є жучки в кожному лісі, і так, треба подумати карпотик про ті методи зберігання його. Це наукові, перш за все. І вони живуть в різних місцях, різні жучки. Треба подумати. І от у нас одна акція вже була. Це самі волонтери зробили разом з лісництвом. Виготовили шпаківні, повісили. А зараз ми готуємося наступну акцію. Це висадка уже молодняка лісу на Баранівці, там, де були зрізані невеличкі от такі ділянки. Віра Володимирівна, давайте повернемось, ну я думаю, в дитинство, так? Що спонукало займатися таким чоловічим видом спорту, як дзюдо? Боже, він такий інтелігентний, хіба він чоловічий? Там біле кімоно. Красиве. Таке красиве. Бо я спочатку ж почала займатися взагалі танцями, займалися. Є такі в нас вихователі, гарні викладачі з танців. Це Тригуб Ірина Васильовна, Станіслав Вікторович. Десь роки, практично десь років 5 займалася хореографією, так тобто можна сказати. А, тобто пішли ви класично, так, як всі дівчата? Так, так, як всі дівчата, мама настояла, щоб я займалася танцями. Як я кажу, можна медвідя навчити танцювати. От вони від Бога викладачі. Тобто, потім вже, я не знаю, як це сталося, що дуже захотілося боротися, не розумію, що таке навіть боротьба. От. А побачили десь? Чи не бачила, не чула. І скільки років це було? Ну, я не знаю, як сказати. Це десь уже років було десь 10-11. Угу. А потім уже з'ясувалося, що у нас є нащадки.
із роду піддубних. Отак! І вже це я зрозуміла, що це йде на генетичному рівні. Хотілося б мені, що не хотілося, мабуть, я зараз, аби все ж таки почала б займатися боротьбою. І почала я займатися це греко-римською боротьбою. Ага. У Багадушка Бориса Івановича був такий тренер, тоді була школа КРЗ, це угу. була вона якраз оце рафінадний завод наш. Там тоді ми прийшли ви туди. Прийшли, записалися в школи, ходили дві дівчинки, це ми. Потім вони зрозуміли тренера, що нас кудись треба дівати, бо ми були такі настирні, всі виконували ті прийоми, що потім хлопці почали їздити на змагання, їм почали видавати форму, все. Ми кажемо, а ми? Вони знайшли нам секцію дзюдо і перевели нас до тренера Кучма Володимира Миколаївича, слава Богу. Це відомий тренер. Так, тренер. І от там вже пішла кар'єра дзюдо, як кажуть. І почали ви їздити по змаганнях? Почали Україною. По змаганнях, Україною. Я не пам'ятаю таких змагань, щоб я приїжджала без медалі. Практично всі змагання це були з медалями. Я не розуміла, думаю, ну от і тренер не розумів, все, звідки такі. От, коли ми поїхали в місто Черкаси, там моя рідна тітка по батьковій лінії, і вже я пішла після змагань, а вона каже, ну ти, діточка, мабуть, не знаєш, що все ж таки ми з такого роду. І тьоті 2 метри ростом, круто. І чоловіку ще більше, дочка. Це. Кажу, що ж я така маленька. Ну, тобто, хотіла б я, не хотіла, але так воно повинно було статися. Я взагалі вважаю, що в житті, мабуть, написана десь людська випадково доля, немає, і випадково практично немає нічого. Угу. І от що дзюдо допомогло в житті? До речі, ось. Доводилось застосовувати колись? Ось, от якраз я дуже вдячна і дзюдо, і тому, що були такі тренери, що ну, я така була дівчинка, не любила, як хлопці мені щось кажуть, не те, що потрібно. А що казали, були такі, ну, були сміливці. Такі, ну, зразу підсічка йде, ні, да? Ні, я ж тоді ще була маленька і не знала навіть, як відповідати, ну характер був завжди такий задиристий в мене. Що ні з ким, як кажуть, не ругалася, але здачі могла дати, навіть не знаючи дзюдо. Ще до дзюдо. Ще до дзюдо все. І от завдяки спорту я перестала бути такою більш агресивною, я стала більш такою мудрою. І взагалі я вважаю, якщо людині хочеться зробити якісь такі фізичні дії, то вона слабша. Я не питала, а в міській раді не доводилося комусь там стусанно? Знаєте, інколи так хочеться. Так хочеться. Є бажання, так? Не тільки в Сумській міській раді. Так, бажання таке виникає. Виникає. Інколи сказати, що давайте вести себе, як кажуть, дуже добре. Не треба дружити. Давайте дружити. Будемо дружити. Да. Я взагалі завжди, як кажуть, завжди за такі добрі стосунки і не люблю варагувати. Але якщо такий час люди себе ведуть неправильно, я їм завжди кажу, я знайду для вас час. Не хвилюйтеся, в своєму щільному графіку я для вас знайду. Кстати, тот, кто отстаивает права женщины, тот отстаивает права ребенка. Иначе говоря, отстаивает будущее. А чоловіка знайшли на секції дзюдо? Ні. Доля подарувала мені гарного чоловіка. Я дуже вдячна йому. Добрий, стриманий, зовсім не такий, як я. Ну, хтось один виважений. Повинен всім сім'ї бути таким. Та ні, він якраз зривним майстром спорту. Майстром спорту. Він якраз нам не взяв так виясняти, на яких етіх, як кажуть, бо він служив в арфі, в бойовому підрозділі. Ну, ми пам'ятаємо. Він сильний дух, а йому досталась сильна жінка, я вважаю. І він мені дозволяє бути слабкою такою. Сильний не тільки духом, скажімо так. Ну, фізично. А за це ви йому готуєте уху? Не тільки ухо, багато чого. Я люблю взагалі готувати. Мені краще, я буду їсти пізно ввечері, але це повинна бути свіженьке, свіжа. Це як я прямо. Їжа. Я теж 12 годин ночі, це саме тоді смачне. Якщо ви по ресторанах, не ходите? Дуже рідко ходимо. Якщо привід якийсь? Немає, так. Да, бо привід, бо або часу немає взагалі. Ну, а так любимо домашні страви. А як дружина і мама стала заступницею міського голови і стала пізніше додому приходити? А я завжди в такий час приходила. А, нічого не змінилося. І одні чоловіки. І чоловік дуже радий, коли... Дуже радий. Да, коли я залишаюся вдома. Зараз у нас є... Все, тоді працюйте. А то щось я один тут працюю, вже хотіться. Ну, як і завжди, в сім'ї чоловік працює, жінки більше розмовляю. А оце скільки інститутів? Ой, Боже. Я почитав,
чесне слово, мені страшно стає. Ну, перше це жінка весь так? час, перше зрозуміло. Так. Сумський педуніверситет, мабуть, фізичне виховання, да. так? Ну, звичайно. Фізичне тому, що... виховання. Да. А потім пішло академія управління. Ні, юриста. Юриста. Академія управління, тепер аспірантура. А навіщо це? Оце все життя вчиться. Віра Володимирівна, я не розумію вас, чесне слово. Не розумієте? Ні. Ви як мій чоловік прям відповідаєте. Каже, скільки можна навчатися, скільки можна що тратити на тебе коштів. Правильно на він навчання. Говорить. А я кажу, ну це, мабуть, все ж так поетапно. В розвитку людини, і я вважаю, що треба навчатися все життя, хочу я цього чи не хочу, вимагає час, щоб бути конкурентоспроможним, щоб бути досвідченим, і сама робота вимагає цього. Ну, як правильно ви замітили, перше – це педагогічна, фізична культура і спорт, угу. бо в 16 років я вже була майстром спорту. Тут питань нема. І вже так я розуміла, що... Перша освіта – це буде фізична культура, і потім, коли вже пішла працювати в «Динамо», в спортивну школу, будучи ще навчаючись в інституті, я вже була завчим спортивної школи. Взяли мене на роботу, і мені хотілося все ж таки пов'язати свою долю з товариством «Динамо». Я готувалася взагалі, щоб там продовжити свою кар'єру. І ви довго там працювали насправді? Стали швидко заступником директора, потім директором? Директором, і вже ми два місця роботи – це «Динамо», товариство «Динамо» там і міська рада. І я вважаю, що так десь і потрібно. Набути людина повинна зростати і розуміти те, що вона робить свою справу. А як прийшла в політику? Хто привів? Так. Хто привів? Оце з такого прекрасного виду спорту, з такої чудової посади, директор спортивно-юнацької школи. Да. І тут політика. Я зрозуміла, що я не як. Пізно почала займатися, бо політикою треба раніше займатися. От як зараз у нас молодь проходить стажування в органах місцевого самоврядування, то на все повинен бути свій час. І якщо ми хочемо, щоб десь і молодь, ну все ж у них свої ідеї креативні, вони такі гарні, повинні бути різні покоління в політиці, і молодь повинна теж бути. І от хто буде займатися молодіжною політикою, да? Тобто ви вважаєте, що прийшли запізно в політику, але прийшли. Чому обрали саме цю політичну силу? Ви знаєте, якось у нас Сумщина вже вона якби прийнята Сумщина, так. Батьківщина. Да, Сумщина, батьківщина. І сподобалася жінка-лідер, бо і ми такі всі за духом лідери. І було дійсно таке ставлення, я зрозуміла це в житті, що от чомусь таке ставлення в усіх, що жінка не може бути керівником, чи жінка не може бути, як а кажуть... А ви з цим стикалися? Буває стикалися, таке, що чоловіки так якось зухвало реагують на жінку, ну, керівника? Ну, якщо немає в тебе якоїсь підтримки, тобі дуже важко навіть по посадам жінки. Чому? Бо всі вважають чоловіки, що вони краще справляться з якимись дорученнями. Але на сьогодні, якщо ми бачимо, і ті вже компанії, які працюють з європейцями, да, вони розуміють. Гендерна рівність? Ні, це навіть не гендерна рівність. Коли вони побували там, подивилися, як працюють жінки, і все ж таки звернули увагу на який наших результат? Жінок. Да, який результат, то вони почали змінювати думку і почали довіряти більше жінкам, бо я не знаю, як чоловіки. У мене більш як-то складується по життю, що, як я кажу, жіночий підрозділ. Я знаю, що 100% жінка виконає любі завдання, які потрібні для роботи, для жінки. Часу. Ну, тобто вони знайдуть час. І не знаю, вважаю взагалі, що чоловіки, да, ну, перш за все, я ставлюся дуже з повагою до чоловіків. Розумний чоловік завжди прислухається до думки жінки. Якщо вона ще дає пораду, то він обов'язково і використати цю пораду. І тоді, якщо в родині таке є і на роботі, то там тоді і лад є, і успіх. От слухайте, я вважаю... ви обрали тільки тому, що там жінка давайте керівник? Давайте мазь лица. Ні, мені сподобалися ті ідеї, ну, ті напрямки. Не розчарувалася за цей час? Ні, не розчарувалася. Розчарувалася, коли її підводили чоловіки. Кстати, брак – істинний істочник молодості для жінки. Зараз сало пусте, зараз такий сечок. Потім ми положимо трошки масла сливки нашого вершкового. Потім ми вже як трошки обсмажимо туди. Я тут сам. Де сало добре. Брали? Сало, ну купляємо на ринку. Да. Правильно, їжте сало, поки є.
Тому що скоро тільки в магазині, на базарі не буде. Як і молока. Ми будемо сподіватися, що буде і молоко, і сало. Ми ж українці. Трошки масла. Трошки маслиця. А для... Тепер Сан Саныч зараз... Запах прекрасний. Покладемо лук, так? Цибулю. Цибулю. Віра Володимирівна, а два терміни як депутат? І щось мені так здається, що це не останній був термін, що буде ще. Вам не складно бути депутатом? Бо це дуже складно. Бо це відповідальність велика перед людьми, які вас дуже обирають. Дуже складно і перед людьми, перш за все перед собою, бо я кожного разу кажу все, ні, більше не буду. Хочеться побути жінкою, пожити особистим життям, приділяти більше увагу своїй родині. Але якось так завжди складається, що я розумію, що треба. А є якісь, ну, хай будуть три речі, які за ці 10 років, ну, трохи менше, так, вдалося зробити, і ви пишаєтесь ними, насправді, бо це ваша була заслуга, ваша робота. Ну, щось не дали протягнути, щось навпаки проголосували. Щось... Воно пов'язано в мене якраз робота і в виконавчих органах. Да? Я вже працюю тут як начальник відділу більше 10 років. Спочатку одного відділу я очолила фізичної культури, потім об'єднали відділу молоді та спорту. То я хочу сказати, чому я пішла в депутати, десь воно так, мабуть, щоб якраз була можливість зробити більше і на роботі для розвитку своєї галузі. Бо були такі питання. Не хотіли брати там стадіон «Авангард», да? Думали, що його ще продадуть і куди дітей дівати. У нас не було наших комунальних ні закладів, ні установ спортивного типу практично в місті. Ми створили за ці роки вже 4. Це комунальних, 2 комунальних підприємства, це ви знаєте, і Сумчанку, і тенісна академія. Тобто є чим, я вважаю, що, ну, мабуть, у мене така доля створювати. Один приходить на щось готове, а мені подобається... Відбудовувати. 10 років вже на цій посаді. Так? Так. Це вже я не знаю. А що ще? Які ще плани зі створення? Сказали, буде щось нове, ще щось буде? Ну, я думаю, що обов'язково. Ну, перш за все, от зараз хочемо чи не хочемо, да, от в зв'язку з цією посадою, яка в мене на сьогодні є, це в нас йдуть і зміни до закону, да, освіти у нас. У мене взагалі є такий девіз. Зберегти та створити нове. Тобто я думаю, що обов'язково ми і створимо і навіть сучасні об'єкти спортивні, добудуємо «Авангард» та інші будемо планувати обов'язково. Ми хочемо льодову арену, щоб у нас була в місті Суми. Ми теж хочемо. Сансач, і всі сумчани, оце вже можна. Так. Ну зараз же нехай чуть-чуть. То морковочка. Так. Давайте салат припуститься чуть-чуть. Зараз ми поріжемо. А ви любите сюрпризи? Сюрпризи? Даже не знаю. Якщо сама їх роблю, то так. А якщо хтось, то так, я думаю, треба було запитати. Я чому питаю? Тому що зовсім нещодавно наша знімальна група знімала, як ваша дочка брала шлюб. Шлюб за добу. Ой. І там була Віра Володимирівна, красива. Це стрес був для мами. Але зі стресом для мами. Я хотіла спитати, як взагалі відреагували на таке? Ми? Ага. Ну, сюрприз дочки вдався. Стрес мама з папою отримали, з татом. Прийшлось, я розуміла, що я можу любі заходи провести за, да, там, якісь по спорту, по молоді, поета, ну я не знала, що я можу і весілля зробити за сутки фактично. І ми настояли. І тамадою сама стати, да? Ну ні, якраз так склалось, бо це ж було на день закоханих. Якраз там вже все це було вже включено в тому ресторані. Все включено. Да, треба було тільки попасти в той ресторан. Ну, ми настояли до сіми, кажемо, ми не знаємо, що ти хочеш, не хочеш ресторану, але ми з батьком йдемо. Їм прийшлося разом з нами, з своїми гостями, теж іти і гуляти весілля. Ну, а взагалі, ваша дочка, вона дивувала вас вибором освіти, ще чимось? Ви знаєте, мені мало прийшлось приділяти дитині уваги, я за це дуже жалкую. Щоб свій час
була я на тимчасовій посаді, будучи заочем, да, мене взяли на тимчасову посаду. Ага. І щоб залишитись, як кажуть, на посаді, мені прийшлося залишити доньку 8 місяців і йти працювати. А, тобто декрету як такого не було? Декрету такого як не було. І я бажаю всім мамам, що не робіть таких помилок, як я. Приділяйте своїм дітям увагу вчасно. І держава не просто так дає ці відпустки. Тобто дитинка якраз 3 роки і розвивається, і потрібен догляд матері. І буде у вас ще й кар'єра, буде у вас все. Це треба робити паралельно, але не в ущерб своєї дитини. Тобто, і вона мені це нагадує інколи, каже: мама, я взагалі тебе дуже мало бачила і вдома, і ти мені мало приділяла уваги. Я кажу: так, дочка, якби можливо було повернути час трошки подставочку нас, дай. Назад, то я б, мабуть, його повернула. Але сама ж ситуація в державі така, що... Де зараз наша молодь? Народжувати важко, так? І народжувати важко, так? Польщі. І в Польщі. Ну, і коли ж їм дітками, дай Боже, одне завести. Всі заробляють гроші. Їх можна зрозуміти. Хіба вони нормального життя туди їдуть? Дуже з ненормально, як кажуть, бо всім хочеться жити краще, особливо молоді. Вони ще не розуміють, що все ж таки родина, коли це рядом. І коли хтось розповідає, що чоловік їде заробляти кошти, мені жалко в першу чергу того чоловіка, бо не зрозуміло, де він, що він там харчується. Бо вони там і шачать. Часто він там працює, і жалко ту дружину і дітей, які залишаються тут, або їм теж жалко, ну, і своїх чоловіків, і своїй сім'ї. Тобто я бажаю все ж таки українцям. Мене мати навчала так: де родився, там і пригодився. На одному місці камінь, як кажуть, обростає. Ну, ви за програмою обміну були і в США, і в Польщі. Там, я подивилася, якщо б наші українці так працювали, як вони працюють за кордоном, то ми б жили супердержавою, і не одна б держава за нами б не угналася. Тобто там заставляють наших, і само життя заставляє так, що вони по 2-3 роботи працюють. У нас президент пишається і як досягнення те, що зараз ми можемо їздити в Європу. Але ж, ми ж туди їздити можемо не як туристи, на жаль, а як раби. Ми як раби туди їздимо. Сам Саш, не їздить як раб. От правильно сказала Настя, не треба їздити туди, не треба. Давайте тут працювати на себе. Кстати, щаслив тот, хто щаслив у себе дома. Тут ми зараз огірок ложимо і зробимо ще такий невеличкий сюди заправку, да? Ой, запах прекрасний. Віра Володимирівна, а насправді ви, хоч людина, як ви кажете, яка намагається не застосовувати силу, агресію, не думати про щось погане, але все ж таки доводиться іноді конфліктувати зі своїми колегами, відстоювати своїх партійців, як Семена Салатенка, якого прибирали. Ох, ви тоді давали жару зі сцени. Мені цікаво, ви так за своїх? Я так за своїх. Був би там Семен чи хто інший, я за команду. Я чоловік команди. І якщо хтось проти, як кажуть, хтось проти моєї родини або моїх дітей, або моїх колег, ну тут уже буде прийдеться мати справу зі мною. Є таке бажання дати в бубін? Є. Вважаю, що я тоді слабкіша. Взагалі буває. І думаю, Боже. Ну у нас коли ми дивимося тільки сесію, і то бажання таке у багатьох, я впевнений, виникає. А коли там просидіти 6 годин, 8 годин, ой, Сан Саныч, це... Спорт у вашому житті, він залишився? Так. До речі. Залишився. На татамі є виходи? Ви знаєте, зараз кімоно за станом є? Здоров'я, кімоно є, але за станом здоров'я я так не можу вже активно займатися дзюдо, але навики залишилися. Ого, клас. Це ж як писати ручкою, як на велосипеді. Як навчили, то все. Да, то вже все, ти хочеш, не хочеш, а ти, воно автоматично. Тобто можете прийти до зали, вийти на татамі. Можемо. І...
І ух, нам ще можна. Ну, я ловлю вас я на може слові. Даже буде... Віра Володимирівна, ага. Я ловлю вас на слові. Mm-hmm. І тільки здоров'я ваше покращиться. Значить, ви як майстер спорту... Майстер спорту... Показати деякі прийоми. А я як майстер спорту по дзю послі. Це серйозно. Зустрічаємося на тотані. Я буду рефері. Настя буде рефері. От на Настя, природі десь. Настя, пожалій чоловіка. Це корисно. Ні, я шуткую. Я взагалі вважаю, що жінка – це є жінка. Вона повинна бути жіночою. І чоловіча сила – це є чоловіча сила. І взагалі жінки не потрібно так себе вести, щоб дівчина. Настраювати чоловіка, що він почне їй, як кажуть, стусанів давати. Доводить. То вона повинна бути розумною жінкою. Якщо вона чує, що у чоловіка змінився або тон, або настрій, то бути розумною жіночкою. Відступити красиво назад. Побачимось завтра. Побачимося завтра. Або, як я кажу чоловіку, я зараз, я там десь зайнята. Одним словом, чоловіків треба берегти. А чоловіка взагалі треба берегти. Правильно, бо це я тут працюю, mm-hmm. розумієш. Це ми все ж таки робимо такий соус. Це у нас заправочка. Да. Угу. Угу. Тут у нас оливкова олія з розмарином. Да. Так, що у нас ще є? Лимон. Я люблю все таке натуральне. Я не люблю там оцих оцетів та інших соєвих заправок. Я люблю наші. Угу. А Віра Мотричко може бути народним депутатом? Ой, Боже. Є така думка в неї. Ви знаєте. До речі, бо фракції БЮТу нема бійців. Бійців Верховної Знаєте, Ради. Як важко бути бійцем. Ну, я хочу сказати, що я і на ці вибори, як йшли на обласну раду, до останнього мене чоловік умовляв, ти ж не йдеш, я кажу, да ні, я не йду. Ти ж не йдеш, кажу, да ні, я не йду. Ну, коли мене то хлопці заділи... А потім бігборди ні, потім, коли з'явилися. Хлопці заділи на сесії, я думаю, та ні, хлопці. Мабуть, вам не повезло. Я люблю от такі ситуації, коли я от спокійна щось вже, мотивує. Щось є, та й мене мотивують отакі люди. Я думаю, я своїм успіхом вас порадую. Кстаті, спорт формує культуру оптимізму, культуру бодрості. Родина категорично проти до Верховної Ради і той раз була проти, і взагалі я чоловіку не все розповідаю свої замисли, бо він точно мене почне з самого початку відмовляти. Додому не пустить. Да. Додому не пустить. Додому не пустить. А потім, коли вже, ну так, вже думаю, що йому розказати, і це, ну, готовлюся до кожної розмови, готовлюся. Годували смачно. Подумав, посидів трошки. Да, посидів, подумав, каже, Вова, ну ти знаєш, ну все ж таки, мабуть, я піду, та потрібно. Він, ну, бачить, що мене стримати неможливо, мабуть. І теж, як розумний чоловік, дає мені можливість розвиватися, навчатися. І, як, і підтримує. Підтримує, ну, завжди. Класно, завжди так, підтримує. І, ну, я навіть не можу сказати. Інколи... А ви його підтримуєте в таких починаннях? В його Знаєте, починання. Він дуже якийсь розумний. У нього все якось дуже правильно все. Він дуже у нас так все розміряно. В нього все має бути стабільно, все. За планом? За планом. Угу. Це я можу там десь якісь кошти потратити, потім сказати, так, а мені ще на роботу потрібно кошти, і ще туди потрібно. Да. Він так дивиться. Ну, куди словом, ти вже жінка. Своє діло? Кажу, я вже, як правильно кажете, я вже як жінка вже розпорядилася коштом. Тобто, як в нормальній родині. А в вашій родині хто більше заробляє? Ну, бо чоловік, у вас чоловік. Посада ого-го. Ні, це зараз така посада ого-го. Но, от, і колеги мої знають, і все, я трачу ці практичні кошти. Ну, більшість цих коштів я все ж таки трачу їх на роботу. М'ячі? Не зрозумів. Парти. Ну, десь колись він якісь те, що потрібно купити, там, може, на призи, може, ще якісь фінанси. Ну, це вже професійна хвороба. Це професійна хвороба, і нікуди ми від цього не дінемося. І мені це приємно робити, я вам хочу сказати. Та є у вас якийсь жіночий секрет, бо насправді ви, ну, дуже гарно виглядаєте, і я думаю, ну, справді. Це, ну, бо я не, буду казати, якого ви року народження, та але коли дізнаються, то будуть в шоці, насправді. Да. Бо ви дуже круто виглядаєте. У мене питання, ви якось себе у формі тримаєте? Там, це не їсти, це їсти, це можна? Їм все.
морозивом їсти, шоколад. Не тримаю. Завжди це все, завжди була, як у борців, проблема тримати, як кажуть, вагу, свою вагову категорію. І я, як кажу, все, я не можу, там треба поїсти. Це було дуже складно. І тренер мені взагалі не дозволяв там собою інколи продукти брати в дорогу. Я тоді кажу, ну раз мені не можна їсти, то ти не маєш права, тренер, їсти. Я слідкувала, щоб він під час дороги навіть не ходив обідати. Ну, бідний тренер. Поки я не звірюсь, значить голодаємо всі. І так же і в родині, так же вони в житті. Тобто або разом, або йому, або не йому всі. Тобто немає жодних обмежень там якихось? Немає ніяких обмежень. Взагалі, вважаю, треба дотримуватися розумного обмеження. Тобто їсти так, ну, частіше. Ну, не з цієї роботи. І без хімії, як ми вже зрозуміли. Я практично, мені краще купити кусок м'яса. Я не лінуюся його замаринувати, от як на барбіку, але можу пожарити його на сковороді. Я люблю запікати, я люблю це. Мені от якщо півтори години, я вам ще тут і торт спекла б. І ще щось за то. Залишайтеся. Одним словом, ніщо чоловічеське нам не чуждо. Ну, ви якщо захочете піти з політики, то завжди можете тренером особистим працювати. Знаєте, я примріяла про це. Коли я стала депутатом міської ради в першому, ну, вперше, це маєте, до нас звернулися мешканці Баранівки, там не було секцій спортивних. А директором школи був тренер Багадушка Борис Іванович, якраз мій перший. Він майстер спорту з греко-римської боротьби. Я кажу, значить, виведи секцію греко-римської боротьби безкоштовно, Борис Іванович, а я секцію дзюдо. І ми так з ним, ну, два роки, він і зараз веде після уроку. Років всі дітки там, які навчаються. Зараз веде, зараз безкоштовно. Ні, він зараз вже набирає групи, дає США, там на 0,5 ставки працює. Бо, ні, я маю на увазі для дітей. Для дітей безкоштовно. Ну. Я взагалі і хочу зараз сказати, і на камеру, у нас багато дає США, 22 дає США на території міста Суми, і вони повинні працювати безкоштовно. Якщо вас беруть кошти за навчання дітей в секції, то, це, куди йти? То обов'язково є правоохоронні органи. Повідомте, є гарячі лінії. А довіри Володимирівні? Довіри Володимирівні. Це буває таке, що от нема коштів на відрядження, на ті, на які хочуть, і всіх забезпечити неможливо. Бо в нас, як кажуть, і буває, ми відряджаємо на чемпіонати світу і Європи, хоча повинна міністерство відрядити. Буває, за міський бюджет відряджаємо на чемпіонати і кубки України, хоча це повинна обласний бюджет відряджати. Ну, ми розуміємо, якщо у спортсмена нема такої можливості, а він попадає в національну збірну, або він уже попав, відібрався на чемпіонат світу чи Європи, то ми хоч і в нас невеличкі кошти з бюджету, і це не наше повноваження, ми стараємося, і от зараз будемо просити опять додаткові кошти, щоб у нас такі були кошти. Молодь. А у нас є в місті такі поняття, як пріоритетні види спорту? Є. І що це? Раніше це були біатлон, легка атлетика, бо мало було не олімпійських видів спорту. Зараз великі вже у нас, якби, уже і ті, які були не пріоритетні, виросли до високого рівня, що тим пріоритетним тепер інколи треба досягати. Це як панкратіон, наприклад. І панкратіон, і там і художня гімнастика виросла. Я не хочу всіх кучу називати, бо хтось скаже, нас не назвали, хтось забули, і потім да, забули, і будуть ображатися на мене. Я люблю всі види спорту, я дуже рада, що люди самі себе реалізують. Я ж не перебиваю, так, я чекаю. Так, давайте, це мужська вже робота. Так, давайте ж, давайте. Я ж не можу, кажіть, як державний скільки, службовець, як державний службовець. От завдяки нашій торговій мавці, да, Горобина. Ні, це надо в рюмочку. В рюмочку? Да, є, є рюмочка. У нас там якісь бухали. Да, ось, і так чуть-чуть. Да. І ми виключаємо. Чуть-чуть по-китайськи, це 2 літра. Стоп, Саныч, то вже можна і запити навіть тарілочок. Ну, то ми потім за кадром. То багато, так, роблю це. Трошки, трошки. Чайної чашечки, клас. Ну, це мабуть. І відставляємо.
так. До речі, на вогнищі, десь на вулиці, це було просто, я не уявляю навіть. Дуже це добре, дуже смачно. Ми, мабуть, билися, да. Билися за цю ушицю. Угу. Так. Так. Ага. Ну, нехай рука не вздрогнет, накладывая себе. Да. От гарна у нас робота буває, коли такі зйомки. Дуже гарна приїхав, робота. Я оце завжди думаю. Поїв, нормально все. Остановитесь. Ой, дійсно. А рука ще прошу. Хоче, ще далі. Дуже смачно. Практично всі переглянули ваші передачі. Да. І мені сподобалось тих людей, кого я не знала, ну, там, думала, що вони там десь... В мене дуже змінилося, змінилася думка про цих людей. Мені сподобалися інші, навіть я там когось не знала з Сумського району. Mm-hmm. Нові є особистості, є ті, кого я... Ну, навіть не знала, що в нього таке особисте життя там, і які діти, є, що він теж хоче від, ну, себе реалізувати. Спасибі, тобто ми Віра вам дуже вдячні за цю програму. Настя, ти чуєш, перший раз приємно. Нам в ефірі роблять комплімент. І мені приємно теж прийняти в цьому участь. Люблю готувати, от як ми сьогодні разом, коли ми всі збираємося, і кожен ну, хоче з собою якусь справу, там, страву приносить, то ми ще становимося гуртом, якісь страви готуємо. От мені тоді подобається. По-перше, ти не завантажуєшся, а спілкуєшся з людьми. І ну що, пробуємо? В часовому. Угу. Давайте. Да? Ну, давайте. Ням-ням. Ой, а краса? Ну, головне, корисно для здоров'я. Хочеш вдома, хочеш на природі. Клас. І дуже смачно. Одобрямся. Угу. Пощастило вашому чоловікові. Я так я теж думаю. Так... Ну, що тут буде несмачно, я, в принципі, в мене не було сумнівів. Салат є салат, а все-таки хто уху готував. Так, да, Сан Саныч, ми вам дуже вдячні. Повар. Віра Володимировна. Мастер-шеф. Від нашого партнера. На уху. На уху. Під уху. На весь сезон. Будь ласка. А нашим телеглядачам нагадую, що ви були на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми «Салон меблів Фрегат». Партнер показу – торгова марочка Горбина. І у нас була заступник Сумського міського голови Віра Мотричко. Салон меблів «Фрегат» пропонує офісні меблі, кабінети для керівників та персоналу, офісні крісла, стільці і дивани, а також ремонт офісних крісел та запчастини. Всі меблі виготовлено з високоякісних матеріалів, можливе індивідуальне замовлення. Салон меблів «Фрегат», проспект Курський, 18А, третій поверх, телефони 095-553-2752, 097-380-0573.